Михайло Головко, якого депутати двічі звільнили з посади голови Тернопільської обласної ради, прокоментував ситуацію щодо поновлення його на цій посаді. Каже, 1 серпня таке рішення ухвалив Львівський апеляційний суд. Після цього депутати проголосували за його звільнення вдруге. 6 серпня сесію скликали знову. Виконувач обов'язків голови обласної ради Володимир Боліщук повідомив, що Михайло Головко надіслав заяви до облради. Я повідомив про те, що є рішення апеляції у Львові, яке задовольнило мою скаргу і поновило мене на посаді. Тобто саме моє звільнення було незаконним і з порушеннями законодавства України і протиправним. Тому, відповідно, 2 серпня, коли я подав відповідну заяву, що є таке рішення, прохання до керівництва обласної ради виконати це рішення, а саме передати повноваження голові обласної ради Михайлу Головку. Ну, звісно, вони мені відписали, почали там різні відписки робити, а потім вони придумали провести президію в понеділок, а вівторок сесію і відповісти мені на моє звернення сесійним рішенням. Ну, абсурд, такого практика не передбачає, взагалі такого ніколи не було. Це, так би мовити, я розумію їхню мотивацію, спроба уникнути відповідальності за ці відповіді і перекласти її на депутатський корпус. Вчора, 6 серпня, під час пленарного засідання сесії, депутати одноголосно ухвалили текст відповіді на ці заяви. Зміст відповіді обласної ради Михайло Головко прокоментував так. Відповідь ні про що. Ну, тобто, суть відповіді не можна коментувати, відповідати на рішення суду. Є рішення суду поновити негайно на роботі. Для того, щоб поновити голову обласної ради на роботі, потрібно розробити ряд дій, внести в реєстр, передати повноваження, розпорядження про те, що переходять повноваження, відкрити кабінет і відповідно все, і передати управління обласної ради, голові обласної ради. От і все. А тоді далі депутати, звісно, мають право навіть і зібрати підписи і звільнити голову обласної ради, тому що це обрана посада і вона дійсно обирається корпусом. Але все треба робити згідно чинного законодавства, згідно до Конституції, законів України, в тому числі в законі про місцеве самоврядування. Я ж не претендую, кажу, що я дійсно там буду на тій посаді, це посаду з собою ніколи не заберу, це тимчасово всі на тих посадах. Взагалі всі посади в житті є тимчасові, але є просто питання закону. Якщо мене обирали в законний спосіб, ну тоді, якщо мають бажання, тому в законний спосіб тоді хай звільняють. А такі всі інші дії, вони просто йде дискредитація обласної ради. Нагадаю, 23 червня минулого року Михайла Головка та двох заступників голови Тернопільської обласної військової адміністрації затримали за підозрою у вимаганні понад 2 мільйонів гривень у підприємця і отриманні частини грошей. 28 червня Вищий антикорупційний суд обрав для них запобіжні заходи – тримання під вартою 60 діб з правом внесення застави понад 800 тисяч гривень. Усі троє тоді внесли застави і вийшли з-під варти. Суди по цій справі ще тривають. 26 жовтня 2023 року депутати облради проголосували за звільнення Михайла Головка з посади голови обласної ради. Він звернувся до суду. 1 серпня цього року Львівський адміністративний суд ухвалив рішення на його користь. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.